у кожної складної проблеми є просте рішення, треба лише подивитися на неї під іншим кутом. Так стверджує наша наступна гостя, вона лікарка-дерматовенерологиня. Пані Наталія, Наталія Михайлець, дякуємо, що прийшли до нас. Добрий день. Доброго і дня. Пані Наталія написала книгу. Книга, яка розповідає просто і легко про медичні проблеми, про те, що може бути з людиною, якщо вона невчасно звертається до лікаря, які наслідки можуть бути. І сьогодні ми трошки поговоримо про це і про те, наскільки ж корисні такі книги. І що вони дають людині, яка може познайомитися і прочитати, що ж там написано в цій книзі. Пані Наталія, а розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили писати книги? І тим більше книги не наукові, а саме популярні. Ну, наукові книжки я теж писала, але мені вже стало затісно. Я можу сказати, хоч це не в моїх принципах, що в мене 30 років лікарського стажу. Тобто можна посчитати, у мене мої пацієнтки так вважають, скільки ж це її років. Я не оголошую свій вік, так от. І тобто мені от затісно вже у своїй професії, все рівно воно кожен день одне і те ж. І ця книжка, вона ще має такий підзаголовок «Цікавий довідник з медицини» в оповіданнях Наталії Михайлець. Тобто я підкреслюю, що це все ж література. І, довідник, тобто ним можна користуватися, якщо, наприклад, у вас якась проблема, чи можу я знайти щось для себе? Ну, не так вже буквально. Я мала на увазі, що тут після кожного оповідання є коментар від автора. І я в короткій і дуже простими словами, в такій формі простий, розповідаю щось цікаве про якесь дерматовенерологічне захворювання чи проблему, в якої я згадую у когось із своїх героїв. Тобто воно не виставляється так, що хтось хворий і давай розповідати. Ну, ще й назвати, як, де він живе, так. Як його звати, так? Так, як раніше шукала. Звичайно, що тут працює етика лікарська і можуть бути вигаданими історії. Так, то мої пацієнти дуже перепугаються, перелякаються. Ні-ні. Ці не автобіографічні оповідання. І я там є, тільки я знаю, де я є і що там було наподобіє такого. Щось навкруги. Тобто ні одного такого випадку, щоб я взяла і переклала це на бумагу, на папер, такого нема. Ну, мені це і не цікаво. Навіщо? Я на чомусь, звісно, основуюсь, ґрунтуюсь, а потім уже як письменниця, як літераторка, я щось викручую. Тобто, що лікар хоче сказати. От у мене перше оповідання називається «Про любов або хлопчикам та дівчаткам про звіряток». І велике оповідання, і правда в ньому, те, що було насправді, те, що у мене є дійсно кицька Муся, біла пухнаста. І вона якось додому не приходила, і я все мучилася, вагітна вона чи ні. І з цього і починається це оповідання. А далі там уже така фантасмагорія. Я можу сказати, що це дійство у ветеринарній клініці, де як сріз нашого життя. От папуга кричить те, що він чує по телевізору. Люди по-різному себе ведуть. Громадянин з російським паспортом чогось туди приходить, але каже, що я українець. Собаку, яку він маскирує перукою, бо вона руська борзая. Ну, я так, може, заінтригувала, все добре закінчилося. От на чому це воно все і основується. Нема ні одного случая такого, щоб я от когось взяла і переписала. Так що мої пацієнти можуть бути, не хвилюватися. Я нікого не списувала з них. Хоч, я повинна сказати, це вже в мене четверта книжка. Вони різні були. І мене дуже здивувала моя подруга, лікар-стоматолог, я тут теж про неї тут згадую. Я написала зовсім про жінку, яка їздила в Італію на заробітки. І так, у мене короткі оповіді. Я не люблю так дуже багато писати. Я поважаю людей, вважаю, що чим коротше, тим воно буде читати, буде їм краще. Так от, моя подружка прочитала оповідання про цю жінку, яка в поїзді їде,
і згадує своє оце життя, ці заробітки. І воно не зрозуміло, що з тою жінкою я так закінчую, що чи вона жива, чи вона просто заснула, чи все погано закінчилося. Всього півтори страниці, сторінки. А моя подружка сказала, ти що, про мене написала? А ти тут при чому? Ну, тобто, що ми так от працюємо для дітей, все. Пані Наталя, так бачите, да. Люди таки себе впізнають в тих розповідях. Трошки, мабуть, чогось із вашої практики та потрапляє і справді до цієї книги. Ну, звісно. Ні, ну я ще їх добре пишу, бо від цього... Пані Наталя, а можна подивитися, добре. Глянути на цю книжечку, будь ласка? Я просто покажу, як вона називається. От Дерм Венера, цікаві... Дерм Лайф, Венера Шоу. Дерм Лайф, Венера Шоу називається. Да. Цікавий довідник з медицини, якраз в вашому авторстві. І тут можна дізнатися про усі хвороби. Ну, усі, не усі. Майже усі. І трошки дізнатися, чому ж вони з'являються і що то таке. Так? Це якраз, мабуть, ті найболічущі питання, які траплялися у вашій практиці. І коли люди не знають, що це таке, і як його лікувати, що з ним, що буде з цією людиною, найголовніше, то вони можуть тут дізнатися. Але ну, звісно, тільки треба почитати і вибрати, що вони мають на увазі, що у них, яке захворювання. Але треба піти до лікаря, мабуть, щоб лікар поставив діагноз. От я тільки що у вас сиділа, і дівчина мені пише, а що ви мені? В гуглі це теж все написано. Тобто, що ви лікар тут себе строїте? В гуглі. А діагноз тобі хто поставив? Дорога моя, по фотографії. Угу. Розумієте? А пані Наталя, от скажіть, яке призначення таких цих книг? От у вас вже їх 4 на сьогоднішній день. Ну, 4 у мене різні книжки. Да, перша була російською мовою, і вона називалась «Долги наші». Ну, там принцип був такий точно. Але друга книжка у мене – то вірші. А третя книжка, я хочу сказати, хто пише, то знає таке слово «графоман», що я не графоман, бо в мене є лауреатські і гран-прі нагороди у таких серйозних конкурсах. Ви відправляєте на конкурси свої книги? Ну, раніше – так. Ну, я вже так набалувалась, я вже поняла, що треба писати, а конкурси – то таке. Але був 2 роки тому перед війною конкурс, і гран-прі було не просто грамоту дали, а ще частину тиражу видали за кошт організаторів цього міжнародного конкурсу. Угу. І люди читають ці книжки, так, ваші, ті, які звісно, ви їм пропонуєте? Звісно, люди читають, тільки треба, мене ж по телевізору рідко показують. Тому треба реклама, треба, щоб люди знали. Що... Пані Наталя, а от що ви пишете такого, що потрібно людям знати? Про що? От на чому ви наголошуєте в своїх книгах? На добро, на любов. У мене один із оповідань, одне, воно називається «Чи повинен лікар надавати медичну допомогу ворогам?» Це таке доволі серйозне питання для лікаря. У нас гуманна професія. І я тут даю свої рекомендації, діагноз свій ставлю, ну треба ж почитати, що я буду розповідати. Ну а якщо так коротенько, то повинен лікувати, тільки лікувати можна по-різному, скажемо. Наталя, ну у вас, до речі, є і з тих оповідань, про які ви мені розповідали, трошки чорного гумору. А от як ви думаєте, чи всі зрозуміють той чорний гумор? Ну, він не чорний, то ви називаєте медичний гумор чорний. Медичний, ну, так. Для мене то смішно. Ну, є такі, ну, він не дуже чорний. Я все ж таки добра, угу. Тому він не дуже чорний. Медичний, специфічний, звісно. Ну, якщо 30 років у професії, то куди ж ти дінешся? Я... А, пані Наталя, чи можна от з тих книг, з тих розповідей, ілюстрацій дізнатися про хворобу, про методи лікування, про те, що потрібно робити? Ви на цьому наголошуєте? Чи там немає такого зовсім? Це література. І у кожного з героїв якась, ну, краєм проходить якась патологія. Вона більш як характеристика особистості, психологічна характеристика. Ми ж знаємо, що є таке психосоматика. Да? Тобто з нашої психології вже можна надбати собі якісь
захворювання. Угу. От давайте я вам лучше розповім. У мене є таке оповідання, «Козаки Джон» називається. І воно так посередині, і зразу тут козаки в мене в ілюстраціях. Якого року книга? От коли ви збирали ці оповідання? Скільки ви писали? Це оповідання, про яке я вам хочу розповісти, воно написано в 17-му році. Бо я почала писати з 17-го року. І це оповідання про офіцера, воїна, який пішов на АТО, і він вернувся без ноги. І жінка бросила його, і все, що в нього залишилось, це горілка і кіт, який грів йому ту культю. Ну, фантомна боль це називається. Ну, воно містами воно смішне. Тобто, якщо є кіт його заразив котячим лишаєм, це все, що тут є із дерматовенерологічного. А далі я пишу про цього хлопця, як йому. І я як письменник, от ми такі, як міні-боги, я б даже сказала, ми можемо людей творити. От я придумала цього героя. І я так йому співчувала, і коли я дописала вже оповідання, мені було дуже жаль з ним розлучатись. Да, але я все, що могла, я для нього зробила. Я йому подарувала в оповіданні кохання, він зустрітив нову дівчину, в яку закохався, і він в ньому впевненість в собі появилася. Ну, це зробила я, і мені це приємно. І пані Наталя, а ви от так само з своїми пацієнтами можете спілкуватися, ви їм можете подарувати крила, от як ви кажете, людина стала впевненішою, в неї кохання з'явилося. А як ви до своїх пацієнтів ставитесь? Знаєте, коли людина, ну, лікар повинен терпіти любого пацієнта, який до тебе прийшов, скажімо так. І якщо я бачу, що є довіра до мене, то дійсно я розкриваюся і хочу допомогти, як я можу. Ну, різні бувають випадки. Спитайте в мене ще щось. Пані Наталя, в мене дуже багато питань. Я взагалі-то як хотіла ще запитати вас з приводу вашої практики. От ви ж далі продовжуєте працювати, і у вас вистачає часу ще і брати участь у різних заходах, і ось ви робите презентації своїх книг, і пишете їх, і продовжуєте лікувати людей. З якими проблемами, з якими питаннями найчастіше приходять люди, аби вони потрапляли до вас, то що ті люди, які приходять, що вони отримують від вас, як від лікарки? Окрім лікування, ну, того, мій великий досвід. Це по-перше, і це саме головне, те, що треба від лікаря. Добре, якщо лікар як людина, хороша людина, якщо в нього ще, або в неї ще досвід, і вона подобається хворому пацієнту, бо зараз кажуть пацієнт. Я вам скажу, що треба загострити увагу наших глядачів на те, що зараз ми живемо у тяжкий час, і ми всі у тривозі, цей тривожний стан, і це дуже відображається на нашому організмі. От така фраза була, я її завжди не любила, що болезні на нервній почві, от ця фраза. Так що відбувається, от що значить на нервній почві? Це значить, що йде спазмування всіх органів і систем, сосудів, головного мозку, усередині. І за цим працюють ці органи і системи дуже повільно, незадовільно, можна сказати. І дерматологія це теж має відношення. Бо дерматологічні хвороби – це стан внутрішнього нашого організму. А на шкірі, як такі сигнальні лампочки зажигаються, і досвідчений лікар має по тим критеріям, які візуальні на кожі, вже лікувати організм у цілому. Угу. В цілому. А одразу по тим проявам на шкірі одразу зрозуміло, що з людиною і чим вона може хворіти. Ну, так? Можна думати, що чи те, чи друге хворіє. Це як короста, чи лишай, то да,
то зараження на шкірі поверхневі. Це називається екзозараження. А більшість все ж таки це внутрішні проблеми і так окремо стоїть новоутворення шкіри. Зараз багато новоутворень, люди не дуже на це звертають увагу, самі випалюють свої родинки, папіломи, до мене як дзвонять записуватись, то у всіх там чи родинка, чи бородавка, чи папілома, це так вони називають, хоча дуже багато різних діагнозів можна поставити, але тільки досвідчений лікар. І є такий апарат, називається дерматоскоп, який може відрізнити доброякісну пухлину, новоутворення, чи злоякісну. Ну, от зараз після літа так люди, мабуть, найбільше звертаються саме з такими проблемами, коли на шкірі з'являються новоутворення. Люди звертаються стали зараз мало. Людей. Чому, як ви думаєте? Ну, по різним причинам. І грошей у людей стало мало, йти до лікаря, це ж треба, ну, і лікарю платити, якщо це, ну, якщо приватна, це приватна медицина. І далі треба ж купляти ліки. Купити, звичайно. І вони так ж зразу думають. Легше піти в аптеку, купити якогось чистотілу і намазати собі на голову, бо потім будуть великі проблеми. У мене був недавно случай, я з нього і написала такий стендаповський номер, який починається, що лікарю у мене це. Звично так хлопці приходять і кажуть, лікар у мене це, і так очі донизу. Ну, показуйте. Та я стісняюсь, я лучше розповім. І він розповідає, що от у мене отам от виросло, я його крутив, воно відпало, а потім знову почало рости. Ну, в общем, я там... Пані Наталя, ну виходить, що насправді то нічого чіпати не можна ні в якому разі, так нічого крутити. Ну, крутити, але люди, так, але так, люди так, переважно можна випадково собі щось пошкодити, а можна зробити це навмисно. І ось найбільше, мабуть, таких випадків, коли люди собі зашкодили, а потім тільки звертаються до лікаря. Так, да, як воно починає не заживати, а чим більше рости, ще більше, чим було, то, звісно, тоді вже швидше йдуть до лікаря. Да. Пані Наталя, ну, бачите, ви так з гумором ставитесь і до вашої професії, і до того, що люди вам розповідають, і до того, що можна взагалі, іншими словами, ну, зробити висновки зовсім інші. Тобто налякати людей чи щось іще. Ви, я так, не лякаю людей. Ви їх не лякаєте? Я не сміюсь там, як зараз до вас. Але я не лякаю. Да, мої колеги і інших спеціальностей навмисно лякають. Ну, це вони перебільшують трошки. Їх мета різна може бути. Оце погано, що коли там нічого страшного нема, а людину лякають. Оце погано. Ні. Ну, наостанок, пані Наталія, тоді скажіть, як же правильно себе поводити все ж, з вашого досвіду виходячи? 30-річного. Треба звертатися до досвідчених лікарів, все ж таки. Може і піти до молодої лікарки, дерматовенеролога, яких зараз стало багато. Але все ж таки, якщо не допомагає лікування, то треба вже звертатись. Хай це буде приватна медицина за гроші, але до досвідченого лікаря. Зараз така тенденція на любу екзему, як каже в нас народ, роблять біопсія, це вирізається шматок шкіри. Це робити не треба. Воно мало діагностичне. Да, коли є новоутворення, то треба проводити гістологічні дослідження. А так от зразу і шматок шкіри вирізати, треба звертатися до досвідчених лікарів, ну, бо так, це можна багато чого розповідати. Я вам дуже дякую, пані Наталія. Наталія Михайлець сьогодні була в нашій студії, лікарка-дерматовенерологиня. Ми сьогодні і також познайомилися з вашою книгою і знаємо, що у вас буде ще і стендап, так? Ви маєте презентація, виступ, да, і презентація стендап. І частину коштів ви збираєте для того, щоб зробити сітки
щоб закупити маскувальні сітки для ЗСУ. Наших хлопців. Я вам дуже дякую за вашу роботу, за вашу практику, за те, що ви намагаєтесь бути корисними людям. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, і ви завжди можете побачити наші випуски у Ютубі. До побачення. We'll be right back.